Це проєкт «Суперродина» – унікальна енциклопедія українських сімей. Щотижня чотири різні клани змагаються за почесне звання та приз 25 тисяч гривень. І сьогодні ми зазирнемо за лаштунки сімейного життя дисциплінованих зожників і побачимо, які випробування для життя та здоров'я переживуть гості. Серце вилітало з грудей, тиск, звісно, піднявся. Макс таки впав. І тут я поняла, що мені повна. Та який зворотній бік у спортивного способу життя? Спорт не лічить, а калічить. Вони майже інваліди. Ну це жахіття. Ми спортивна родина! Ми родина Редька із Одеси. Нас сім'ю четверо. Я мама Діана, 33 роки. Мій чоловік Тарас, якому 36 років. Чотирирічний Ігнат. І донечка Аніта, якій 8. В нашій сім'ї спорт на першому місці. Це не просто захоплення, а стиль життя. Чоловік займається професійно спортом вже 24 роки. І він є майстром спорту України з пауерліфтингу. Я у спорті теж з дитинства. З 5 років займалася гімнастикою. З чоловіком 3-5 разів на тиждень ми ходимо до спортзалу. Донечка займається гімнастикою. Умнічка, молодець. Наше захоплення, спорт, з часом переросло в бізнес. Ми відкрили власне виробництво спортивного обладнання. Це був бізнес з нуля, його така жага і те, що він розуміє, як це все має бути зсередини, оскільки він займався професійно, привело до того, що наразі ми є успішними. Ми, як спортсмени, з чоловіком за здорове харчування. В раціоні спортсменів обов'язково мають бути присутні білки, вуглеводи, багато фруктів, зелені. Ми з чоловіком 16 років разом. Запорука наших спільних відносин – це партнерство в бізнесі, в спорті і партнерство у вихованні дітей. У нас, як у спортсменів, є високий дух конкуренції, і ми точно знаємо, яка на смак перемога. Конкуренти спортивної родини теж не проти відчути смак перемоги і налаштовані прискіпливо оцінити затишок, частування та розваги господарів. Що це за красунчик? Ой, свої? Приємно почути такі компліменти. Hello, amigo! Як настрій? На піднесенні. Йдучи в гості до сім'ї спортсменів, перше, що мене цікавило, яке буде застілля. Спортсмени, вони всі спорт, по-любому, на спортивному питанні, на цих стероїдах, анаболіках. А як цікаво подивитися на їхній спосіб життя, от окрім спорту, що вони ще роблять? Чао, бе! Які люди! Дуже цікаво, чи зруйнують вони цей стереотип, що спортсмени то тупі, чи буде все навпаки. Гостей я вирішила зустріти біля моря. Це місце, де зазвичай ми часто гуляємо з родиною. Доброго дня! Доброго дня! Привіт! Привіт. Стоїть такий брутальний чолов'яга, такий з бородою. Такий, блін, карабас-барабас. Це мій чоловік Тарас. Донечка Анітка, синочок Ігнат. Але, Діана, моє перше враження складається те, що ти десь хитрувала, що висала не їсти. Ну, я дивлюся, такі руки штангу не накачаєш. Да? Звісно, сало їсть, тому що такий результат тільки може бути від сала. Не переживай, тебе сьогодні також накачає. Добротний, коротше, дядило цей Тарас. Реально такий, знаєш, масивний. На масі, на масі. Ми спортивна родина і для нас важливо режим та дисципліна. Тренування у нас щодня, але не обов'язково кожного дня в залі. Я вважаю, що активно розпочинати свій ранок – це дуже здорово і класно, бадьоро і зарядить енергію на весь день. Тому я для вас підготувала катання на велосипедах. О, на крутях! Ми з тобою не катались, напевно, років дуже багато років. 12-15. Ну, я кататися не вмію на велосипеді. Справді? Так. Да. Мене дуже здивував цей момент. Мені здається, що кожна дитина в дитинстві мала велосипед. Ну, можливо, я тебе навчити? 40 років? Ну, а чого? На велосипед та собі забити носа, щоб ні, отакий був. Не хочу я сідати в 40 років на велосипед і бути там як дурепа.
Ладно, так і будь. Я тебе покатаю на рамі. О! Я козак, силу маю, а друге, ну, ми будемо всі розважатися, а Марина стоятиме збоку, дивитиметься. Не по-джентльменськи. Дуже б хотіла б з вами, але, на жаль, не можу. Буду з дітками і зустрінуся з вами вже на наступній локації. Боженька, допоможи! Я вже перехрестила. Дивися, він навіть вийшов. Мені було страшно, бо Максимка в нас такий бешкетник, тому я не знаю, як він там буде їхати. Ой, ти так до мене притулилася, що я вже їхати не хочу. Я не знаю, як вона взагалі довірилась Максу. Ну, я б не сів. Я б навіть тобі не сів. Я не боюсь. Максим, не розганяйся, Максим! Максим, не спіши! Як я газону, як вона почала вищать, пищать. Особливо, коли ми з'їжджали з гірки, це капець. Максим, тормози! Злась, накаталася, я зараз прокатаюся сам. А я давай, Джозу, давай. Ну вже ж приїхали на берег моря. Ну не сидіти ж, як Марина на лавочці. Диви, як я вмію, подожди, зараз на козу стану. Максим, ну блін, обережно. Коли набрав швидкість, хотілося так дрифтонути, як у дитинстві, щоб він аж розвернувся. Не получилося, май дрифтону. Макс таки впав. Ну, що ж, це Максимка. Ти в порядку? Все, я знав, що це закінчується цим, поняв? АБС просто не працює. Настрій зіпсувався після того, як упав. Ну що, їдемо далі? Нас Діана вже чекає. Забрав я Марину на раму і двинулися ми в путь. Думаю, хоча б тут не зажувало штани в ципок, бо буде біда. Максим, тримайся за руль! Рулюй! Ну, їй-богу, було страшно. Я постійно їхала і верещала, як то козак. Мадмуазель, злазьте! Ну як? Ви покаталися? Все добре, але мені відбили. Я перехрестилася і думаю, слава тобі, Господи. Я ціла, з руками, з ногами. Ого, Максим, ти задихався. Та ні, зовсім ні. Я просто насолоджуюся максимально морським повітрям. І зато я так... Максим був захеканий. Склалося враження, що йому було не так легко, як він хотів це подати. Так, да, ви посміхаєте, ви саме на легке тому подобно. Подивіться, то... подивіться, яку я леді віз. Десь піднявся, в голові шумить. Підкинуло, ще й Марину катати. Ну, розумієте, нагрузка добротна. Чуть дуба не врізав. Але це була лише розминка, тому зараз я запрошую вас до фітнес-залу, де ми реально круто позаймаємося. Я хотіла показати наше спільне чоловіком хобі, наше захоплення, те, як ми проводимо час і те, як ми отримуємо цього задоволення. І тут я поняла, що мені повна бо я не люблю спортзал. Я вже уявляю, круто. Тобі жити не хочеться, ти голодний і тобі в спортзал. Не дуже ця ідея мені була до вподоби. Спорт для нас – це не образ життя? Це не образ життя, ні. Це таке... Самозмушення, як то кажуть. Самозмушення, але щоб підтримувати себе якось в формі, тримати в тонусі. От ми і знаходимося в цьому місці, про яке я вам розповідала, куди ми ходимо, займаємося. Дітки в цей час перебувають в ігровій кімнаті, граються, вчуть уроки, а Аніті сьогодні потрібно вивчити віршик. Можна я заставлю її компанію з нею разом вивчу віршика? Думаю, що ні, Максим. Я після велосипедів ще не дійшов. Вони мене вже в другу каторгу привело. І тому в мене було реально бажання піти з дітьми в кімнату і там полежать чи посидять. Але мене ніхто не відпустив. Я вам хочу показати частинку нашого дня, як ми тренуємося, деякі вправи, які ми робимо разом. Чоловік піднімає дуже багато, жме ногами. Мені цікаво, яку ти саме максимальну вагу підіймав? Я займаюся пауерліфтингом в вазі 82 кілограма. Я робив станову тягу 320 на 2, жав 200 на 4, присідав 280 на 2. Це коли я виступав. Ну, круто. Круто, да.
Я пишаюся тим, що мій чоловік такий сильний. Він викликає в мене захоплення, тому що окрім зовнішнього вигляду, це неабияка сила характеру і духу. В общем, Діана з чоловіком почали нам показувати, як вони займаються фітнесом. Так хотілося йому підкреслити свою силу, що він замість ваги стандартної ще й Діану посадив. Ладно, розслаб живота, покажи, що я теж пузик, а то бідна аж дихати не можеш. Ну це показуха. Хочеш лишніх 50 кілограм? Дорогенький, візьми із наступного тренажера бліна ще одного і прицепи. І так все видно, да. Ти крутий хлопець, ти тренуєшся, ну ми це побачили. Це трошки занадто. Раз, два. Раз, зупинись, два, в армії на півтора ще, може би, раз, два, і держать надо. Максим, як завжди, відсміювався, підшучував. Більше, більше ноги згинай, о! Тільки не зрозуміла, що воно йому дає, от він пожав 300 кілограм. Що від цього зміниться в житті? Немає цілі стати дуже великими, дуже сильними. Ми підтримуємо свою форму. Я б не сказав би, що ти не стремишся бути великим, ти добродний такий злодій. А знаєш, чому успіх? Так як я, може, кожен, для цього потрібно займатися 2 годинки 3 рази в неділю на протязі 24 років. І ти будеш точно такий самий, як я. Тарас виглядав дуже гарно, я так скажу. Мабуть, практично так, я колись би і хотів, щоб моє тіло виглядало. Може, не трохи знаю, менше, не трохи хотів. Менше. Щось між тобою та Тарасом. От середнє. Розумієш? Тобто Максимка. А їси що? Дуже смачну і корисну їжу. А ті добавки, там спортивне харчування. Таку вагу неможливо держати самому її рибою. Хай не розказує, він ті протеїни жре відрами. Поїхав. І можна? Раз. До підборідки. Два. Тарас з Діаною стояли там, любувалися перед дзеркалом. Давай там робити викрутаси, типа от вони такі спортсмени. Він її на плечах там щось піднімав. Ось сіла й на плечі, й ноги звісила. Ось так ми й чекали. Давай. Вони хотіли довести, що вони прямо занадто там супермени. Але колінки хрустять. Колінки хрустять. Тараса, як почали тріщати ноги, як сухий ліс тріщить. Раз. Раз. Два. І хрустів. Мені здається, що там вони не здоров'я собі здобувають, а тільки проблеми. Тому що він своїм спортом уграв свої сустави. Тобто ти вважаєш, якщо ми будемо всі займатися фітнесом, ми всі будемо здорові, більше не будемо хворіти? Звичайно, в тебе з'явиться більша витривалість і таким чином продовжиться твоє життя. Я вважаю, що це дуже потрібно хоча б годинку в день, тричі на тиждень виділяти і мати якусь рухливість. Але крім того, що ми займаємося і отримуємо собі силу, ми отримуємо ще також красу і взагалі кайфуємо від самого процесу. То я зрозуміла, що всі, хто займається фітнесом, вони себе дуже полюбляють. Ти, Діанка, дуже часто дивишся в дзеркало, постійно собою любуєшся. Але ж моє тіло – це моя гордість, і мені є чим дійсно похизуватися. В своїх 33 роки, маючи 2 діток, які вилізли з цього плоского животику, тому можу собі таке дозволити. Тож мені вихваляється було б чим. А я 3 народила. Спортом не займаюся, в мене теж все плоско і все супергуд. Я гадаю, вона також би так хотіла, але зі своєї лінії краще говорити, що це все шкодить, аніж самому приймати участь в цьому. Тепер можемо розділитися і далі продовжити тренування. Хлопці, вам хана! Всіх запрягли і напрягли у фітнес. Зараз я буду тобі показувати вправу відведення ноги в кросовері назад. Марині це дуже необхідно, тому що її спина плавно переходить в ноги. Так. О, Господи. Ану, пробуй. Боже, поможи. А думаю, зараз як задеру ногу, то тут будуть всі в шокі. О, супер. Можеш трішки вище. О, молодець, тебе гарно виходить. Я то старалася від всієї душі. Я ж не хотіла ж також опозорити. Що, я ногу не можу закинути чи що? Відчуваєш, правда? Відчуваю. О, вони починають у мене трястися. Так. Ну що, що там моя закачається? Ну, поки ще на місці стоїть. На місці? У мене вже поперек були. Мені ти спорт, я тут вийду взагалі вся поломана. Чесно кажучи, моя мені подобається і така, яка вона є.
типу, у мене, може, не такий горіх випуклий. Джузеппе не жаліється, у нас все супергуд. Я дуже рада, що тобі приносить настрій спортзал. Всі-всі вправи, але все-таки це не для мене. Я б краще щось би приготувала, поїла би смачненьке із бокальчиком вина. Не лише ті, хто ходять в спортзал, гарні жінки. Є жінки, які навіть більш такі кругленькі. Вони також гарні. Я взагалі люблю людей справжніх, щирих, відкритих, неідеальних, тому що ідеальних взагалі не існує. Спочатку ми розімнемося, щоб тебе не тренувати. Та я можу без розмінки, зараз шур-шур-шур. Давайте, знімаємо хлопців. Наші лишні раз сили тратить. Давай мені мої 45 кілограм, і не треба мені морочить голову і з тими розмінками тому подібне. Давай, все, можна приступати. Нащо ти це ляпнув, думаю, зараз будеш красніти. Я прийшов показати козацьку силу, так що дивись і викуси. Ну, давай. Ого, які ти, бомон, не спіши, не спіши. Ми тихо. Три, чотири, дихай. Це була як конвульсія якась. Як увірвав ту штангу, то вона в мене вилітала як куля. Хлопці тільки вспівали очима бігати. 13. 14. Ти взагалі там за секунд 7 зробив 15 разів? 18. Йопа, 2. Наказав 20. Ну і останній. 19-й, 20-й раз. То йшли мені тяжкувато, але я не здався. Давай! Зробив. Вправу довів до кінця. Ми були в шоці, реально, тому що Максимка, здається, такий трохи незграбний та юморний, але ж все ж таки дуже сильний. Молодець, Макс, давай 5. Давай, молодець. Так, звісно, чуть не здох, але я зробив. Серце вилітало з грудей, ти, звісно, піднявся. На підготовленій людині, я вам скажу, це багато. Закусили, пацани, бачили? Але я витримав, довів, що я не пустослов. Макс, але роби це правильно. Людина думала, що якщо ти робиш це швидше, то крутіше, але ж тут... Think about. А твоя дружина казала, що я жирний, слабкий, то я показав, що я маю силу. Без розуму, без досвіду, рівноцінно нулю. Тобі потрібно вчити техніку. То вже буде потім. Я не акцентував увагу на техніку, я акцентував на кількість. Показати, що я маю силу і я можу теж жимнути, незважаючи на те, що я спортом не займаюся. Сказав і зробив. Зробив. Правильно. Тобто ти тримаєш слово. Молодець. Хай знає, хто такий Максим Ярош, що він не зовсім той слабак. А все це тому, що я їм українське сало. Молодчинка. Все ж таки сало енергії трохи дає. В тебе двоє діток. Так. А яку вагу ти набрала при вагітності? В мене було десь плюс 15-16 кілограм. Це була моя максимальна вага за все життя, і було важко з нею. Після народження Ігната, зрозуміло, моє тіло змінилося, як і в кожній жінки, яка народила. А коли мені лікар дозволив займатися, я повернулася в спортзал. Чоловік найняв няню, і Ігнат залишався з нянечкою, а я ходила до залу. Далі я змінила зал, де є дитяча кімната, і якби проблема в няні відпала. Ну, я б свою дитину заради того, щоб піти накачати, я би не залишала, тому що, по-перше, діти в такий вік, от взагалі до року, вони дуже потребують мами, бути прямо біля неї. І це такий дуже важливий етап. Діти – це не тягар, вони не мають нас приковувати до якогось місця. Головне – твоє бажання – шукати зали, зараз це вже розповсюджено, де є дитячі кімнати, і дитина може час під наглядом няні погратися, помалювати, а в цей час мама може займатися собою. Тарас, мені дуже цікаво, ви з дружиною взагалі так в спортзалі познайомилися чи десь в іншому місці? Ми з дружиною познайомилися ще в вузі. Ми разом навчалися, я її влюбився з першого погляду. З того часу ми завжди разом, 24/7. Так все ж таки, хто кого в спортзал прийде? Звісно, я. Я був спортсменом, вона також була спортивною, вона займалася танцями. І він знайшов нарешті ту людину, яка така ж сама спортивна, дуже спортивна, як і він, і буде розділяти його інтереси і ходити до зала 5 разів на тиждень. На даному етапі вона мене мотивує займатися спортом більш всього. Чим він по життю займається, чим він заробляє гроші, що стільки в його вільного часу є для спортзалу. Де у вас скільки береться вільного часу для цієї справи? У нас є свій бізнес, який вже працює автоматично. Ми можемо собі дозволяти займатися будь-чим, де завгодно і коли завгодно. Тобто у вас пасивний дохід? Так. Я не можу зрозуміти, як він умудряється працювати, коли він днями сидить у спортзалі. Мій бізнес пасивний, але він мене
розвивається, звісно, зі своїм втручанням. Я його контролюю дистанційно, тобто я не ходжу на роботу. Коротше, він таке ляпнув, що він встигає і тіло качати, і розум качати. Ну, він намагається показати, що він розумний, начитаний, ну, щось у його слабенько це виходить. Ти, коротше, нас тут уже заморив у спортзалі, уже б не помішало і поповнити енергетичний запас свого животика. Я ж голодний, вже був ще після тих лісапетів. Тут ще цей спортзал. Коротше, калорії я втратив, а толку з цього ніяку. У мене вже отут все стіпило, булькає. Да, в мене теж вже бурчить, вже, коротше. Зараз я вас пригощу смаколиком, який вам надасть енергії, підбадьорить, закриє вуглеводне вікно. Я така була голодна, як ніколи. У мене вже кишки там пісні співали. Я все продумала, погляньте. Давай, бистренько. Дуже корисно, банан. Ну, було доречно. Ну, молодець, похвилювали за нас, ну, подбала. Подбала, да. Так. Да, ну мені на одного якоби то треба той кульок увесь було з'їсти, щоб забити ці калорії, які я втратив. Але це ще не все. Сьогодні у моєї донечки змагання, я б хотіла б вас запросити, щоб всі разом її підтримати. Давай подивимося. Якраз цей день у нашої донечки були змагання з художньої гімнастики. Цікаво подивитися. То ходімо швидше, щоб не запізнитись на змагання. Дивіться далі. Спортивне виховання – плюси та мінуси. Скільки часу вона тут проводить? Три години щодня. Тобто три години підряд? Так. Тобто дитина, як би на мене, взагалі виснажена. Та скільки заробляють професійні спортсмени? Я ж, чесно сказати, у тарапатів, коли мінімальна зарплата 5,5. Величезні гроші. Раніше, коли ми були малі, ми любили спостерігати за цими змаганнями по телеку. Ось ми прийшли подивитися на це в реалі. Діана, прям у неї очі запалали, коли вийшла її донька. Давай! Ми з чоловіком дуже вболівали за Анітку. Вона такий свій запал передавала, у мене були аж мурашки. Ви молодець! У неї просто горіли очі. Було видно, що вона в той момент була королевою того килиму. Умнічка! Давай! Вона виступала досі добре. Я бачу, що дитина, ну, займається. Їй дійсно це, здається, подобається. Вона дуже гарно виступила і показала свої досягнення. Тарас і Діана, видно, що вони дуже пишаються донькою. Я розумів, що це дуже тяжка титанічна праця. І це десь стільки часу вона тут проводить. Три години щодня. Тобто три години підряд? Так. Є дні, коли в неї по два тренування, тому що ще індивідуальна з тренером, окрім групових. Ого. Це просто взагалі занурення в гімнастику, в спорт. Повністю. А дитинство, типу, ти таке вертаєшся, тобі 21 рік, і дитинство минуло. Крім гімнастики є ще школа? Так. Та ще є якісь, мабуть, заняття? Ні. Ми приходимо пізно ввечері, вчимо уроки, лягаємо спати. Вже фізично часу більше ні на що не вистачає. 6 разів на тиждень, по 3 години в день ти виснажуєшся в школі. Потім на тренуваннях ще зробити уроки. Тобто дитина, як би на мене, взагалі виснажена. Як матері не шкода дитина, що вона так багато часу? Не шкода, вона отримує цього задоволення. Вона виходить з тригодинного тренування і ще скаче зі мною в ліфті. Ми в жодному випадку не змушуємо дитину займатися художньою гімнастикою. Це лише її вибір. Я лише тільки в цьому їй сприяю. Взагалі ми з чоловіком стараємося дітей виховувати лідерами, і спорт це дуже круто в цьому допомагає. Якщо в неї там не перше місце з якихось причин, там щось не так зробила, вона дуже засмучується і для неї от вона хоче першою бути. І от вона не займе жодного місця, але в неї от впадали, що вона повинна бути сама найкраща. Що далі?
тут спорт для того, щоб вміти себе загартовувати і вміти програвати, і вставати, і знову йти. Тобто не зупинятися на досягнутому. Якби було все так легко, то всі місця продавалися і куплялися. Спорт – це про результат. Чому саме гімнастика? Ну, тому що гімнастика мені близька. Я з 5 років до 10 також займалася гімнастикою. А чому покинула? Що трапилось? Тому що вже надалі буду займатися з кожним днем все важче і важче. Оця гімнастика, яку вона закинула, вона захотіла, щоб реалізувала саме її донька. Ми переходимо до нового рішення. Хвилювався, яке місце займе Аніта, реально. Серед гімнасток 2014 року народження. На першому місці Рецька Аніта. Анітка здобула чергову медаль, і ми дуже пишаємося її досягненнями, і будемо працювати надалі. Я дуже зацінила, що батьки завжди присутні на змаганнях своєї дитини. Я думаю, що це для неї надзвичайна підтримка. Спортивні розваги аж надто затягнулися, тож гості вже дуже охочі перейти до наступної частини. Ну що, гості, запрошую вас до нас додому. Їдемо щось куштувати смачненьке. Тримаю інтригу. Я цій пропозиції дуже зрадів. Боже, нарешті думаю, зараз буду їсти. Проходьте, гості дорогі, в нашу оселю. Саме найперше, на що я звернула увагу, що вона надзвичайно біла. Настільки все було чисто, враження склалося, що тут ніхто не живе. Тут ми зазвичай відпочиваємо з родиною. Дуже багато фоток. Я, до речі, побачив, що у вас також є подружня картина. Я так вважаю, що вони її повісили, щоб любуватися один одним. Ремонт ми були власне вруч. Такий добротний, євроремонт, все сучасне. Тарас, хочу тобі зробити комплімент, що ти поклеїв обої шовчик до шовчика, лінія до лінії. Дякую, ми двоє клеїли ці обої. Видно, що у сім'ї достатньо грошей. Це наша спальня. Спальня мені сподобалася в сучасному стилі, дуже гармонійно. Світла, простора, таку щось, щоб мене сильно вразило, такого не було. Тобто класика, класика. Ти казав, що робив ремонт, ти частково робив якісь роботи чи все своїми руками? 80%. Мені здається, що він вклав частину себе, але трошки приукрасив. Те, що я не робив, це не ложив плитку. Далі я не робив електрику. І останнє, я не натягував натяжні потолки. І тут перераховується. Стелю не робив, підлогу не робив, сантехніку не робив, електрику не робив. Ну це саме таке важке. Цей ремонт не сьогодні, чи це 10 років назад ми зробили такий ремонт. Так. 10 років ремонту і такий стан. Ви взагалі тут живете? Живемо. Не схоже. Дивлячись на тих шустрих дітей, не запацюрені стіни, хоча вони були білі. Ну, нереально. Вони що, по нашу шнурку тут ходять? Ну, стіни, звичайно, ми білі профарбовували. Ми профарбували, скажу, до вашого приїзду. От. Під наш прихід покрасили всі стіни. Можна було б і не підкрашувати, але ми ж розуміємо, що тут є діти маленькі. Тобто люди хотіли що показати? Що надто все ідеально, навіть стіни дуже білі. До речі, я побачив, що у вас в спальні є медалі. Так, це моє особисто. Це з пауерліфтингу? Так. Моя така молодість, ті часи, коли я професійно займався. Це було б дивно, аби 25 років займався і ніяких би нагород не було. Там, бачите, лежить посвідчення, це майстер спорту України. Це дуже велике досягнення в спорту. Це ти прикладаєш величезну працю. Я бачу, з кого донька бере приклад. Дякую. Тобто дитині це передалось генетично бути лідером. В сім'ї так заведено. Я дуже сильно підірвав спину. І після того закінчилась моя кар'єра.
Потім я знову спробував відновитися, помаленьку почав займатися. І, бачите, тіло дало сигнал, що не потрібно, і я відірвав грудний м'яз від кісті. Тут в мене такий шрам, мене зашив. Ну це ж жахіття просто. Ну навіщо це робити просто? Чи сам собі доказував, чи йому було мало, він ще. А зараз я просто займаюся фітнесом і сліджу за своїм здоров'ям. Мишці вже пошкоджені. Один невірний крок і буде ситуація ще гірша. Реально, спорт не лічить, а калічить. Ну що ж, Марино, пішли, допоможеш мені приготувати деякі там страви, а чоловіки можуть поспілкуватися. А про що ж спілкуватися чоловікам, як не про заробітки? Тим більш Тарас неабияк заінтригував конкурентів власним бізнесом, також пов'язаним зі спортом. Ми виготовляємо тренажери. Круто. Звідки виникла така ідея? Я виступав на змаганнях на чемпіонаті України. Підіймав штангу лежачи на лаві для жиму. І мені дуже не сподобалася спинка лавочки. Вона була достатньо жорстка. Я подумав, чому би ні, я можу зробити кращу лавочку. І з цього почався мій бізнес. Відчуття, що він до цього бізнесу, до тренажерів, ставився з душею. Тому що він починав з нуля практично. Спочатку не вірив в мене ніхто, абсолютно. Саме більше в мене вірила, це моя дружина. Ці всі періоди ми пройшли разом. Цікаво, яка роль її в вашому сімейному бізнесі? Що вона робить? Вона моя муза, яка мене надихає. Є така посада, як ідейний натхненник та муза. Це така собі посада в лапках. Вона веде сторінки в соціальних мережах, вона спілкується з маркетологами, вони розробляють дизайн, вихід реклами. Тобто можна сказати, що вона керівник відділу маркетингу? Так. Суть її маркетингу полягав в тому, що вона в Інстаграмі щось там рекламує. Я зрозумів, що роль Діани в бізнесі – муза, мама, СММ. А який прибуток? 400 тисяч гривень. Я ж, чесно сказати, у тарапаті, 400 тисяч гривень чистого доходу. Але бюджет сім'ї який? 100 тисяч гривень. 100 тисяч ми отримуємо з бізнесу, на який ми живемо, харчуємося. І 300 знову вкидаєте? Так, да. 300 обов'язково вкидаємо туди. Я був ошелешений такою сумою. 100 тисяч – це не така вже велика сума, що зібратися. Да, я скажу ну, чесно. Коли мінімальна зарплата 5,5, то 100 – це величезні гроші, так? І це ж не загальний дохід, це гроші, які тратяться у місяць. 2,5 тисячі доларів. Це харчування, це розваги, це зайнятість дітей, це заправка автомобільна, комунальні послуги і розвиток себе обов'язково. Якісь курси про бізнес. Мені здалося, що це такі гроші для цієї сім'ї, ну, на першому місці стоять. А які плани взагалі в тебе є? Головною ціллю – це список Forbes. Вау. Це прям дуже амбітна ціль. Бажаємо такі дійсно успіхів. Поки хлопці про гроші, у дівчат свої теми. Марину, як маму трьох, дуже зацікавила тема спортивного виховання. Чим займається твій саме найменший хлопчик? Він ходить до школи розвідку. На секцію спортивну поки що він не ходить, тому що чоловік вважає, що 4 – це поки зарано в тому напрямку, що вони бажають. А от який напрямок? Нам подобається боротьба, так як це, знаєш, так, така я, основа. Я чогось так і подумала. Основа основ в чоловічих справах. Також бокс, тайський бокс. Ну, тут, знаєш, таке буде. Зараз син займається з батьком вдома. Вони б'ють грушу боксерську, показує йому вправи з боротьби, як себе захистити. Виховує з нього справжнього чоловіка. О, дві хазяїчки на кухні. Діана, я настільки наслухався про твоє здорове харчування, що вирішив перестрахуватися і на всяк випадок взяти презент. Тож тримай, я думаю, може і твій чоловік не відмовиться посмакувати таким. Я твій натяк зрозуміла, але насправді ти там знайдеш багато чого для себе поїсти. Жду вашого запрошення. Все добре. Напевно, він думав, що в мене не буде що їсти, що прийшов зі своїм. Якщо він хоче, я для нього приготую, для мене не важко. Поки Діана готує стіл, Марина вирішила дізнатися усе про захоплення дітей з перших вуст. Привіт! Привіт! Я вирішила поговорити з Анітою. Мені було дуже цікаво, чи їй подобається гімнастика, чи їй не тяжко займатися.
Дивлюся, в тебе дуже багато різних медалей. Більше, ніж 11. Це всі твої висять? Да, всі мої. Вона пишається своїми досягненнями. Показала мені, які у неї є медалі. Сказала мама, що ти ходиш кожен день на тренування. Да. Ти дуже суботу. Суботу? Суботу йде тренування. Ну ти дуже втомлюєшся на тренуванні? Ні. Взагалі? Я в суботу ще кажу, мені ще третє потрібно. Вона сказала, що їй подобається гімнастика, що вона на тренування біжить сама, що їй подобається це все. А ким би ти хотіла б стати, коли от виростеш? Співачкою. Співачкою? Я була дуже здивована. А я думала, гімнасткою. Ну, гімнастку, співачку хочу бути, не знаю, що вибрати. Вона сама не впевнена, що хоче бути гімнасткою, тому що у неї виникають думки робити щось інше. І це нормально взагалі для дітей, коли вони себе пробують в різних сферах діяльності. Мені подобається дуже співати. А ти мамі про це говорила? Ну, колись давно. Хотіла би ходити до музикальної школи? Так, трошки би хотіла. То може б мамі попросила, щоб тебе ще туди б записала? Ходила би на гімнастику. Мама і так куча справ, їй це встигає. Тобто вона вже знає наперед, що окрім цього спорту, її більше нікуди не відвезуть. То може хоч заспіваєш малесеньке таке, хоч пару слів. Я навіть не знаю, що заспівати. Якусь свою улюблену пісню. Вона засоромилась, я її підтримала, і ми заспівали з нею разом. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ну, бачиш, молодець яка. Ну, вона прям так засяяла. І я, знаєш, я б хотіла тобі побажати дуже великих досягнень, і щоб всі твої мрії збулися. Дякую тобі за таку класну компашку. Я піду до твоєї мами, подивлюся, чим вона займається, добре? Добре, бувай. За кілька хвилин, що стане причиною затятої суперечки між суперниками? Наші собаки, які зірвалися з цепка, почали нападати на Марину. Дуже агресивно. Ну, я хотіла в саті взагалі піти. Та які жорсткі висновки про спортивну сім'ю зробили гості? Діана розказувала про дисципліну, а дисципліною там і не пахне. Їх мало часу на дитячі забавки. Вони просто скритикували і знецінили. Мені було неприємно. Настала мить, якої усі без перебільшення чекали цілий день. Та чи не розчарує гостей здорове харчування родини Редьків? Ну, нарешті. Що ж, гості дорогі. Нарешті до столу. У мене вже живіт ребра доїдає. Я підготувала багато смаколиків і намагалася показати своїм гостям, що корисна їжа може бути також смачною. Смачного, пригощайтеся. На столі був салат з креветками, салат з авокадо, брускети, олівки, сир, креветки, горішки, що було. Креветки я взагалі люблю дуже, тому мені це до смаку. Я таке і в магазині куплю і поїм. Хотілося, щоб було страв побільше приготованими власними руками. Все добре в бутерброді, але не вистачає сала. Бутерброди теж, ну, із авокадо, ну, вони були, ну, безвкусні. Щодня б я б таку їжу не їв, тому що я був би голодний. Почуття насиченості взагалі нульове. Скажу, ну, своє особисте, я звикла їсти більш таку поживну їжу. Це для мене був би гарний як перекус. Я не згодна з тобою. Креветки – це білок, і він корисний та смачний. Ні, ну якщо ти мені до креветок ще даси смаженої картоплі, то я і наїмся. А мені лише до креветок не вистачає пива. Все було смачно, але воно таке, знаєш, щось більше як фуршет. Як фуршет, ну реально. День добігає кінця, а гості досі скептично налаштовані щодо спортивного способу життя. Може, історія Діани змінить їхню думку? Діана, скажи, а в тебе були травми? Так, в мене була травма. У мене був перелом ребра. Але нічого, відновилася і продовжила займатися. Вони майже інваліди, скажімо так. Тому що в того відірвана м'язця, в тієї якісь там грижі, осанки. Ну, навіщо жінці бути сильною? Бачите, от, оце вам професійний спорт. І мені повністю зашили грудне м'ясо, або сухожилля. Тобто 100% кожен з них
зробив щось себе погане. Не завжди це прям таке здоров'я, як ти нам сьогодні розказував. Спорт у великій кількості шкодить здоров'ю. Вибач, але ти йдеш по набережні, гуляючи, дихаючи повітрям, можеш також підвернути ногу, чи наїхав на тебе велосипедист, то знаєш. Це ж здорово, я гадаю, що цим потрібно захоплюватися, а не лише критикувати. Зрозумів все-таки, що до спорту потрібно мати міру. Спортзал відвідувати, але так для підтримки форми. І ще раз переконався в тому, що багато спорту у сім'ї – це теж не здорово. Мати красиве тіло – це є дуже величезною працею, вона заслуговує поваги, а не лише критики, яку я отримувала в цей день. Але не лише спорт спричинив критику з боку гостей. Я себе відчувала не дуже комфортно, бо я сиділа, постійно підпригувала. Цього хлопчика їхнього Ігната в юна чешило в попі. Він ганяв постійно поза спинами, дьоргав, смикав, попід столом бігав. Це неможливо практично. Діти мами не хочуть. Він і знімав мені носки. Потім він нас щось шипав. Зачіски хотів нам з братом зробити нові. Мені реально було некомфортно. Іди до мами, син. Будь ласка, йди до мами. Діана розказувала про дисципліну, а дисципліною там і не пахне. У вас дуже маленький жвавий хлопчик і дівчинка. Моє враження склалося, що із-за тісного графіку відвідування спортивної школи в їх мало часу на дитячі забавки. То мені здається, щоб все-таки, щоб їх не один день був вихідного, вільного часу особистого, а більше, щоб вони могли реалізувати цей дитячий свій запал у іграх. Взагалі у дитини повинні бути ще якісь інтереси. У дітей повинна бути справжнє дитинство. Я розмовляла з вашою донечкою. Я в неї запитала, ким би вона хотіла бути в майбутньому. Вона сказала, що хотіла би бути співачкою. Прислухайся до своєї донечки і зводи її до музичної школи. Можливо, в неї дійсно є талант, про який ви ще не знаєте. Можливо, це буде майбутня співачка у вас. Можливо. А ви її отак пхаєте в спорт, тому що я розумію, що ви два. Як пхаємо. Слово просто «пхає», яке сказала Маріна, взагалі мені дуже не сподобалось. Сьогодні на власні очі бачила, як вона виступала. Вона відчуває себе зіркою в тому стані, їй це подобається. І якщо в деяких залишилися якісь ще запитання після виступу дитини, коли в неї горять очі, коли вона все це класно і майстерно показує на килимі, то для мене, здається, це просто дивно і демонструє якусь таку тупість. Це виходить неправда. Ну, звичайно, неправда. Чого хто не заставляє? Ні, виходить, пхає. Куди ми пхаємо? Це не було, що я заставляю. Ніколи. Ну, пхаю це як? Куда ну, слово пхають. Ну, як ти? Ну, синонім це слово «пхаю». Хто знає взагалі? Ну, це ж... Ну, просуваєте. Ну, просуваєте. Ну, це, ну, народний жарт. Пхає, просуває, трошки воно, ну... Ну, це черкаський, англійський. Наче собаки, які зірвалися з цепка, почали нападати на Марину, що хто куди кого пхає. Діана і Тарас сприйняли це агресивно. Дуже агресивно. Я навіть себе почував, ну, незручно. Скільки це коштує її праці, і ні разу, жодного разу на протязі цих років вона не сказала ні. Ми кажемо, донечка, може ти віддихнеш? Ні, більше я хочу. Того, це для мене. Ну, я хотіла в саті взагалі піти. Вибач, блін, відповідає так агресивно. Я нічого не сказала такого, скажімо, критичного. Більше того, тренер не завжди має змогу брати гімнастку зі своєї команди. Тобто вона не займається індивідуально з усіма, лише з обраними, ті, які дійсно подають хист до цього. І коли вона пише в групу, що в неї викрився час, і може взяти ще. І Аніта перша кричить, що хоче ще. Це одне додаткове заняття. То про яке слово «пхаєте» ви мені можете говорити? Ти не маєш права. Ти можеш відповісти більш тактично людині, сказати, що ти не правий. Це твій погляд, в мене свій погляд. Але ну, не реагувати так, знаєш, агресивно. Це така, знаєш, зараз в нас виходить трішки неприємна тема. Я нікого не хотіла образити, по-перше. Але образно. Леву в таку частку свого життя і свого вільного часу, який могла тратити на себе, витрачаю на своїх дітей, займаюся з ними. Але вони просто скритикували і знецінили. Мені було неприємно. Ні, ну я мала на увазі, ну, що вони більше впливають ну, на вибір, на вибір, да, дитини. Ну, це ж некоректно взагалі.
Бо в мене все рівно думка, що вони її привели на гімнастику, тому що вони двоє спортсменів і хочуть, щоб діти також були в спорті. Але вони взагалі не обговорювали з нею, ким би хотіла б вона стати. Я не бачу сенсу доказувати постороннім людям, з якими я мало знайома, що це хоче моя дитина. Як я можу слухати поради від мами, дітки якої нічим не займаються? Я знаю, що ми ідеальна чоловіком пара і ми ідеальні батьки. Якщо ти запросуєш гостей до себе до оселі і питаєшся, яке враження, то ти повинен бути готовий почути не тільки компліменти, а й критику. Ну, я зрозумів, що сприйняття критики у цій сім'ї – це дуже далеке для них. Ладно, добре, окей. Все, приїхали. Ми запитаємо своєї дитини, чи вона дійсно цього хоче. І я, як батько, виконую все, що вона захоче. Я гадаю, що такі нападки в мою сторону від гостей – це лише із-за того, що вони бачать в нашій родині сильного конкурента і просто банально заздрять нам. Я вам вдячний за цей день. Мені було цікаво подивитися, як ви живете. Сімейна династія спортсменів – це круто, молодці. Особисто до мене кожного дня я б там не займався. Да? Для мене це складно, але це ваш спосіб життя. Я за активний спосіб життя, але без цього фанатизму, як то кажуть. Дякую всім вам за те, що прийшли в мою родину. Дякую за ваші поради, до всіх прислухалась, зробила для себе висновки. Схоже, висновки гості зробили неоднозначні. Цікаво дізнатися, які оцінки вони виставили за затишок, розваги та частування редьків. Родині спортсменів за затишок я ставлю 3, тому що мене образили і мені це стало дуже неприємно. Саме за цієї ситуації мені стало взагалі не затишно. За частування родині спортсменів я поставив 2. Салати, які вона приготувала, і бутерброди – це все, що було приготоване власними руками. З приводу розваг. Спорт – це не розвага. Як на мене, розвага – це коли весело. Ну, спорт – це не весело. Тому оцінка 3. Дивіться вже завтра! Гості завітають до родини, в якій переплелися україно-італійські традиції. Я люблю Україну. Ви дізнаєтесь, чому насправді сім'я залишила сонячну Італію заради Черкас. У мене почалася депресія, також була і ліки. Для мене це було реально якийсь наче серіал італіянський. Та чи є зворотній бік у демократичному вихованні? Цікаво, скільки в неї татуювань? Скільки? 5. Нічого собі. У мене в альбомі в дитинстві менше було малюнків, чим в неї тату.